П'ятеро українських військових поранення за минулу добу в зоні АТО. Активність ворога суттєво збільшилася. За добу майже 20 обстрілів. На Донецькому напрямку напружена ситуація зберігалася в районі Авдіївки. Російські окупанти застосували там гранатомети і великокаліберні кулемети. На Маріупольському напрямку ворог бив з гранатометів по укріпленнях сил АТО на підступах до Павлополя та Широконого. На Луганщині теж було неспокійно. Зі стрілецької зброї злочинці відкривали вогонь по українських укріпленнях поблизу Попасної та Новоолександрівки, що на Луганському напрямку. Вогнем у відповідь наші військові примусили ворога до тиші.